Добрий день на минулому тижні, а також на цьому тижні відбулися а також відбудеться низка важливих подій у сфері європейської інтеграції про які сьогодні хотілося б розповісти більш детально. Отже, в п'ятницю, 17 червня, на засіданні колегії Європейської комісії було схвалено опіння або висновок щодо відповідності України копенгальським критеріям членства. В ЄС і було сказано про те, що Україна загалом відповідає таким критеріям членства, і Європейська комісія рекомендує їй надати статус країни кандидата на членство в ЄС. Це рішення дуже важливим. Україна йшла до цього рішення декілька останніх місяців. Нагадаю, що 28 лютого президент України подав заявку на вступ до Європейського Союзу, і менш ніж за чотири місяці після цієї важливої події Україна отримала рекомендацію щодо статусу кандидата. Хотів би привернути увагу до слів президентки Європейської комісії Сули фон Дер Ляєн, яка сказала, що на сьогоднішній день 70% законодавства України. Адаптовано до єдиного законодавства ЄС, що означає, що Україна вже проробила вагому роботу і готова здійснювати її у майбутньому. У висновку Європейської комісії міститься низка рекомендацій, які Україна має зробити і виконати для того, щоб перейти до наступного етапу, а саме до початку переговорів до вступу в Європейський Союз. Ці рекомендації абсолютно. Можуть бути виконані Україна потребує певного часу. Деякі з цих рекомендацій можуть бути виконані після перемоги, після завершення війни. Тому Україна не буде гаяти жодної хвилини, щоб їх виконувати. Тож ці реформи потрібні перш за все Україні, і як сказав президент України. Ми не гаятимемо жодної хвилини, щоб їх виконувати. А наприкінці цього року Європейська комісія зробить першу оцінку щодо стану виконання реформ. Нагадалі такі оцінки будуть регулярними, що дає Україні статус кандидата на членство в європейському союзі. Перш за все дуже важливо, що це формальний крок, формальний перший етап на шляху до членства в європейському союзі. Україна від політики сусідства. Переходить до політики розширення і, виконавши всі необхідні вимоги, безумовно стане кандидатом, а не лише кандидатом, а й членом Європейського союзу. Друге дуже важливо, що цей статус дозволить ще більш швидко виконувати реформи, а також отримувати відповідні кошти і допомогу на здійснення таких реформ. Україна зможе впливати на вироблення певних політик європейського союзу, брати ще більшу і більш активну участь у роботі агенцій і програм, а також у низці засідань, які збираються між членами Європейського союзу і країнами. Кандидатами. Країна кандидат на членство зможе залучати набагато більше інвестицій до своєї економіки. Це дуже буде важливо під час відбудови України, яка почнеться одразу після закінчення війни, і щодо якої Європейський Союз вже розробляє відповідні кошти, вже розробляє відповідні ініціативи. Отже, це означатиме, що Європейський Союз інвестуватиме кошти в країну, яка точно неодмінно стане членом Європейського Союзу. І нарешті. Після виконання усіх рекомендацій Європейської комісії Україна точно зможе формально поставити питання про наступні етапи, про переговори про вступ, які розпочнуться в належний час. Президент України продовжує переговори з лідерами держав-членів ЄС, адже рекомендація Європейської комісії має бути схвалена на саміті Європейської ради, який відбудеться 23-24 червня у Брюсселі. Буквально наприкінці минулого тижня відбулося декілька розмов президента України. Ну, перш за все, президент України подякував президенції Європейської комісії за надане рішення. Президент України обговорив з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Подальші кроки відбулася важлива розмова з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, який за результатами розмови підтвердив підтримку Нідерландами. Висновку Європейської комісії щодо надання кандидатства на нинішній тиждень у президента запланована ще низка розмов з лідерами держав-членів Європейського союзу. Буквально до останніх хвилин перед самітом Європейської ради, президент використовуватиме це можливості для спілкування з лідерами і для забезпечення їхньої підтримки важливому рішенню у Брюсселі. Ну і дуже важливо слід відзначити дуже е, позитивним і результативним був візит чотирьох лідерів е, держав-членів Європейського Союзу: президента Франції Макрона, як головуючої країни Європейському Союзі, канцлера е, Шольца, е, прем'єр-міністра Італії Драгі і президента Румунії Йоханіса, які також серед низки тем, які обговорювали. С з президентом важливо, що вони підтримали повністю і беззастережно статус кандидата на членство в ЄС для України. Саме цей візит став поштовхом до позитивної динаміки. Сподіваємося, таку ж позитивну оцінку підхоплять і інші лідери держав-членів ЄС. Ще одним важливим візитом, який відбувся, і також його можна зараховувати до скарбнички позитивних рішень щодо європейської інтеграції. Був візит. Лідерів західнобалканських країн, а саме прем'єр-міністра Чорногорії Дріто Абазовича, так само, як і премєр міністра Албанії Еді Рами. До них приєднався відеозв'язком прем'єр-міністр Північної Македонії. Усі ці три лідери, які є, до речі, одними з активних країн, які прагнуть також отримати членство в ЄС. усі – Трі лідери чітко і недвозначно підтримали надання Україні статусу країни кандидата у червні цього року на саміті Європейської Ради. Отже, ті безпідставні твердження, що питання кандидатства для України має якимось чином корелюватися з прогресом держав Західних Балкан у їхніх євроінтеграційних правдів, прагненнях, вони були спростовані. Україна також, у свою чергу, підтримує поступ. І Чорногорії, і Північної Македонії, і Албанії на шляху до їхніх наступних етапів, на шляху їхньої європейської інтеграції. У свою чергу, визначені президентом, представники. Уряду України і офісу президента продовжували роботу у столицях. Зокрема, минулого тижня я відвідав Данію, мав зустрічі з прем'єр-міністром Данії Мете Фредріксен, з керівництвом парламенту Данії, зокрема з тими депутатами, які визначають зовнішню політичну лінію Данії, адже процедура Данії вимагає отримання прем'єром мандату в парламенті, перш ніж не ухвалювати такі важливі рішення, як підтримку статусу кандидатства. Таким чином, можемо говорити, що данія, яка деякими експертами зараховувалась до країн скептиків, на сьогоднішній день має більш позитивне ставлення до питання європейської інтеграції України, зокрема до надання статусу кандидата для України вже під час наступного саміту. Що стосується секторального спіровіності між Україною, і я хочу виділити два важливих рішення. На минулому тижні завершились переговори щодо угоди про лібералізацію вантажних автомобільних перевезень між Україною та Європейським Союзом. Це дозволить вже до кінця цього місяця підписати цю важливу угоду, що означатиме ще більше збільшення потужностей. Для експорту українських товарів до країн-членів Європейського Союзу. Ну і друге важливе рішення: Україна, вступивши до НСОІ, отримала відповідне рішення Європейської комісії, яка дозволить Україні продавати надлишки електроенергії до країн Європейського Союзу, передусім до своїх сусідів. Це ще раз доводить, що Україна впевнено рухається на шляху до інтеграції до єдиного європейського рішення. І декілька слів про північно-атлантичну інтеграцію України. Президент України запрошений до участі у саміті НАТО в Мадриді, який відбудеться 29-30 червня цього року. Президент України запрошений до участі в саміті у форматі онлайн. Очевидно, що це єдиний наразі можливий формат участі у таких важливих подіях. Президент України отримав запрошення виступити на першій сесії цього саміту, тобто першій установчої сесії, де будуть присутні усі 30 лідерів держав-членів НАТО, безумовно, у виступі президента йтиметься про важливу роль, яку Північно-Атлантичний альянс відіграє не лише на своїй території, не лише на території держав-членів, а також і у європейському регіоні. За результатами саміту будуть прийняти нова стратегічна концепція НАТО на наступні 10 років підсумкова заява саміту і безумовно в усіх цих документах питання України, питання російської агресії, яка розв'язана проти України, знайдуть вагоме місце. Ну і дуже важливо зазначити, що на наступному тижні президент України також братиме участь у саміті Великої Сімки Групи Семи, адже президент України під час візиту канцлера Шольцев Україну отримав таке запрошення від канцлера, як країни, яка головує в нинішньому році у групі СЕМІ. Безумовно, всі важливі питання, що стосуються України, також будуть розглянути на цьому саміті.